Вітаю шановних краян. В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Тут, в студії «Колес ТВ», ми зустрічаємося з членом Національної спілки письменників України, поетом Віктором Пінченком. Розпочати програму хочу віршами Віктора Михайловича. Чорнобиль вже згадують нині. Все рідше і майже без зла вирішують навіть в кабіні, чи справді біда та була. Одних, як собак, закопали, а інші без сили мовчать, коли нам наказ віддавали, стояла ж Союзу печать. Щемливе імення Чорнобиль, три зони, три вічні хрести. Прожив, настраждався доволі, тепер всі гріхи відпусти. Віктор Михайловичу, оце такі вірші у вашій книжці «Зрілий мед» видавництва «Майдан», 2015 рік. Оце ви таке зробили собі до дня народження, отакий дарунок, да? Чи хто це робив? Ну, я робив, а редактор була Наталія Матюх. Наталія Матюх, і вона ж не хватає грамотності, порою додавала, що там убавила там і так далі, де було чотири. Тобто ви строф, навіть... де чотири строфи, вона каже, треба три оставити. Де було п'ять, треба було чотири оставити. Ну, так. Ви погоджуєтесь на таке редагування? Ну, я погоджуюсь. Я знаю, що кожне слово має нести нагрузку. А якщо там тавтологія якась, то тут тавтологію прийшлось убрати. Віктор Михайлович, недаремно я от започаткував нашу передачу віршем саме про Чорнобиль. Адже вам довелося ліквідовувати Чорнобильську аварію у складі, навіть не у складі, а очолюючи цілий підрозділ автомобілістів, які вивозили от те забруднене землю, да, от той графіт, який був біля реактору. Я був на Чорнобилі заместителем командира по вооруженню 25-ї хімічної бригади Київського воєнного округу. У мене підпорядкування було 630-615, колебалось автомобільної, бронетанкової, інженерної і другої техніки. Прийшлося тим всім парадом руководити. На кожен день ставились задачі, І про ті задачі в 10 часов я в оперативній групі кожен день докладував, як йдуть діла, як організовано, як різне все. А далі вже в кінці дня, вже в 25-й хімічній бригаді, вечором совіщання і постановка задач уже в масштабах 25-ї хімічної бригади. Ну, потіли, долоні потіли. Зверху мене давили, а ті, що мені підчинялись тих, я давив, ну, так от, грубо сказати. Ніхто там не улибався, нічого. Я всі дуже серйозні. І саме страшне, що там вже всі кашляють, підряд всі кашляють. Вивертало печінки, буквально. В мене, я їхав на Чорнобиль маршом. Сьому зиму я відкупався до Чорнобиля. Ну, на треті сутки мене теж ж вивертало наізнанку. Не вважаю того, що я ніколи не курив, я ні одної сигарети за своє життя не викурив. Я алкоголем сильно не влікався, хоча не відказувався ніколи так, якщо там що-то, де, то чого-то. Ви знаєте точно, скільки ви впіймали радіації? Ну, скільки? Тоді ж більше 25 рентген, грубо говоря, не писали. Ну, коли я перепровірявся, то в мене то 42,5 рентгена висвітилося. Так от, перепровірка, коли перепровіряли, 42,5. Ну, проте спочатку 90-х років то ми балакали, а потім ще брали в нас аналізи, як будто в Японії відправляли. В Японії. Ну, результатів ми не знаємо, і сьогодні ніхто не знає. Ну, після Чорнобиля я опять вернувся до маржування, то я, можу сказати, сам себе і спас, що тут. Хоча більше, мабуть, 25-30 разів я в больницях Харкова пролежав. Я в обкомівській больниці і в 20-й, і... 20-та вона спеціалізована, Чорнобиль? Так, спеціалізована, ну, це студенческая 20-та, ну, і там відділення спеціалізоване. А більше, звісно, в обкомівській больниці, і во второй лежав два рази. Лежав іще там, ну, по другим больницям. Зараз я би підняти ті всі виписки, що були. У вашому підпорядкуванні було дуже багато техніки. Скажіть, будь ласка, скільки її там поховано у Чорнобилі? Скільки? Там, це там вона вся ляпнула. Там у мене, наприклад, було около сотні бронетранспортерів, тільки БРДМ-2, 6 бронетранспортерів БТР-60, ПБ. І саме головне, сказали, що
їх треба назад відправити. Тобто вони нужні були в перві дні, поки зону приділили, а потім вони не потрібні стали. А коли їх почали, хотіли назад відправляти, почали перевіряти рівні радіації з тих на тих бронетранспортерах, то вони дуже світились. Я навіть на той час, воно дуже секретне було, які там документи по учету техніки, по всьому, по дозам радіації, то я з собою захватив, і вони до сих пор у мене знаходяться. Я би про Радянському Союзі, то, мабуть, могли б мене за ті дані. То там світилось і по 25 рентген, особливо там є в нішах, та де колеса. І там і по 5, і по 7, і по всякому. І та вся техніка, скільки потім вже хлопці їздили, і вони кажуть, та техніка вся там ляпнула. Вся вона там осталась, її в міста дислокації ніхто не відправив. А вже за прості народно-хазяйственні машини, там за воєнні машини, я маю в виду, там многоцільові, вони всі там остались. Назад відтіль нічого не верталось. Вони були захоронені, там Бураковка, ну таке поле, де буряк був засіяний, і назвали його Бураковка. Бураковка, там російське, там українське, там різне все. І там гори, склони різні, там провалі такі. І ото всі машини, я би туди наковирявся, то там тисячі машин все. Тому що 25-та хімічна бригада – це 600 в середньому єдиниць. 26-та Московського округу – теж приблизно таке кількість машин. А далі були полки. Сибірський полк, там, ну, він називався Уральський полк, там Лінградський полк, Одеський полк і все. І вся ж техніка там оставалася, і другі полки, Прибалтійські, там все. Тоді туди зігнали техніку со всього, можна сказати, Радянського Союзу. Там, ну, думали, що шапками закидають. Там, і всі ці спогади, Віктор Михайлович, у вас вилились у вірші. От бачу, у вас навіть є окрема книжка, яка називається «Атом і любов». Да? Скільки всього віршів вами написано на цю тему? До 60 віршів «Чистий Чорнобиль». Це «Чистий Чорнобиль». Чорнобиль нас забрав в кулак під гімн Совєтського Союзу, від міністерств до профсоюзів. Загнав в спасательный гулаг столбы, охрана, лагеря, полки, бригады, батальоны от нулевой до третьей зоны, вся облученная земля, Москва и Киев в две руки системой лагерной рулили, мы блок четвертый хранили, а нам готовили венки. Навстречу вышли мне столбы и проводами заиграли. Я слушал музыку судьбы, и нервы медленно сдавали, першило в горле, чем дышать, пропахло гарью все святое, с ума сойти, куда бежать, что будет через миг со мною. Глаза закрыл я лепестком, а на уме Адам и Ева ступил на землю босиком, нога мгновенно обгорела, тревога сердце обожгла над блоком, молния сверкала, навстречу станция пошла. И душу в пропасть засосала. Смерть таится невидимкой рядом. Мат шарашит, как чугунный звон. Плачет горе атомным распадом. Засекречен в зоне смертный фон. В ужасе и боги, и подонки, жаждущие участь облегчить, в пятикратном платят нам деньжонки, только бы успеть их получить. Это помнят те, кто пал в обмане, кто графит с ураном в руки брал, кто искал могилу в котловане, кто с бетоном смешивал металл, кто носил солдатские погоны, чья судьба была на волоске, кто не покидал опасной зоны. Это помнят люди, но не все. Эти были я видел своими глазами, черной лентой вплетаются в судьбы они. Сколько райской земли, орошенной слезами, довелось нам спасать в эти тяжкие дни. Припять, город уснувший, деревни пустые, фойный лес порыжел, пахнет смертью базальт, зоны рвы до столбы, КПП постовые, знаки въезд запрещен, и политый асфальт, мирный труд в лепестках, сколько техники разной, сколько частных задач, поминутный расчет, и один только блок, окаянный, заразный, столько бед натворил, что никто не сочтет. В рабах плывут мои однополчане в сырую мглу с родимого крыльца, сгоревшие в урановом дурмане под тяжестью графита и свинца. А я невольник был оставлен Богом оплакать павших, память воскресить, по уходящим объявить тревогу и всем живущим правду огласить. Кто говорит, Чернобыль был игрою,
тот не видал, куда идут столбы. Мне с той поры едва ль глаза закрою, колежат память красные кровы. Черная боль, перепутаны планы. Я привязан к больницам судьбой навсегда. Даже если глазам не видны мои раны, облучилась душа, это трижды беда. Эта черная боль бьет по нервам Чернобыль. Кому выпала честь, и соврать не дадут. Сотни смелых ребят, нецелованных вдоволь, были брошены в ад на губительный труд. Мир стоял на краю. Не спаси божья сила, термоядерный смерч все б живое сгубил. А бессветная смерть нас бесшумно косила, розмічає міста для грядущих могил. Крім того, що була оця трагедія, був оцей злий атом, була і любов, як в вашій книжці сказано, а тепер є і зрілий мед, як в цій книжці сказано. Скажіть, будь ласка, крім цього завжди і лірики писались, так? Ви можете щось почитати ліричне? Я одразу після Чорнобиля писал такие вирши. «Моя любовь сгорела в прошлом веке, когда в уране плавился графит. Я собирал во имя жизни пепел, об этом сердце с болью говорит. Живой еще и мыслями играю, любовный пепел ветру отдаю. На женский взор глазами нарываюсь, и, кажется, сорвусь, не устаю. Я понимаю, женское люблю, не потому краснею и горю, но без любви любить я не могу». И остаюсь пред женщиной в долгу. Пока служил, я был сильно молодой, и путевки нам военным не давали. Потом уже, когда после Чернобыля предложили путевку, я поехал первый раз в санаторий Рай Еленовка и начал смотреть за обстановкой. Но когда первый раз увидел, когда на берегу озера дедушка с бабушкой целуется, это у меня дрожь по телу прошла. Я думаю, как же вот в такие годы, что же они делают там, и прочее, прочее. И потом я вот эти 24 дня писал только одни стихи. Ну и одно из стихотворений. Висели девки прямо на заборе и ожидали новенький заезд. Наполовину пьяный санаторий встречал меня больного под обед. Путевка начиналась сразу с марта, когда коты гуляют по ночам. Сюда я прибыл слабым, без азарта, хотел пойти по опытным врачам. Все честь по чести, номер подобрали, этаж четвертый, на полу паркет. С окна видны заманчивые дали, а за стеной аптека и буфет. Мой врач, лечитель, терапевт от Бога, мои болячки долго изучал. То спину слушал, то хозяйство трогал, то про себя задумчиво мычал. Режим назначил, не на грамм спиртного. Иголки, ванны и пчелиный мед. И раз в неделю девкам гладить ноги, покуда сердце в норму не придет. Гремело все, и ходуном ходило. Все прыгали, как будто детвора. Терялся разум, убывали силы, а танцы не кончались до утра. Одно знакомство, пьяных среди блудных, сплошной разврат, порой чумной исход. За 40 лет мне не было так трудно, как в этот самый високосный год. Мы вдвоем, а под нами плотина. Справа-слева вода и вода. Бабье лето, летит паутина, разгорается в чувствах страда. Не губи на корню все святое, миг отрады смелее лови. На плотине сегодня нас двое, и хотят эти двое любви. Из-под солнца ветер сердце мое ранит. Нет, еще не вечер, коль любовь дурманит. Улыбнулась Вита, засмеялась Надя. Для одной я Витя, для другой я дядя. Встречи, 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 алчность чувства косит. На уме не вечер, а на сердце осень. Устал я в жизни ждать дождя, когда же грянет гром. Всерьез и, может быть, любя, ты пригласишь в мой дом. Молю с утра, дождя все нет, засохнет огород. Раскрой, любимая, секрет, когда к нам дождь придет. Сколько сказок рассказали кошки, и сегодня не хочу стареть. Вспоминаю золотые ножки, хотя были серебро и медь. По России и по Украине от любви кружилась голова. Где теперь мои вы дорогие? Как живет забытая Москва? Отлюбили, пост пришел к Гавею.
Ветры страсти дуют не в попад. Все равно я рожь под зиму сею, чтобы время повернуть назад. Навіть отаке є у вас. Горечь лезет в огурцы, лето жаркое. Сушит веткам всем концы солнце жадное. Третий месяц нет дождя, люди маются. Чем попало, день от дня занимаются. Помидоры на корню сохнут сорные. Будет скудное меню разносольное. Вянет зелень тут и там, в пекло брошено. И картошка, стыд и срам, как горошины. Выйди, дождик, окунись в боль народную, ведь в ответе ты за жизнь огородную. Вот, бачите, и такі замітки у вас були. Ну там много дым густой, листвы осенней, и туман воспоминаний, а еще цветное сено наших встреч и расставаний. Все осталось за границей, где в полях гуляют ливни. Часто с болью сердцу снится, как любовь мы хоронили. Віктор Михайлович, от одну любов ви поховали, дружина ваша померла, на жаль, кілька років тому, але ви знайшли іншу любов, і життя продовжується. Дружина померла в 12-му році, і я цілий рік холостякував, все забував, сам готовив, сам все робив, сам. А потім знайшлась дуже гарна жіночка, у якої чоловік на той час помер, 4 роки вже на той час помер чоловік. Вона дуже сім'янина. Та сама сільська жінка, яка все вміє, яка все робить, яка все і тебе і одягає, і слідить за тобою. Я би коси були, вона би коси заплітала, і підстригає, і шию бриє. От бачите, Віктор Михайлович, життя продовжується. Я бажаю вам довгого, щасливого життя з цією дружиною. Бажаю вам, щоб це все не заважало вам писати вірші. І не лише чорні чорнобильські, але й світлі, хороші. От ті, що на пасіці у вас визрівають під гудіння бджіл. Нових вам творчих злетів і нових віршів. Спасибі. Це була програма «Слобожанщина. Слово». Тут, в студії «Колес ТВ», ми зустрічалися з харківським поетом, членом Національної спілки письменників України Віктором Пінченком.